Аби підготувати Дельфі до евакуації з пляжу, необхідно 7 днів. Про це повідомляють в адміністрації Одеського порту. Після вчорашнього підйому на судно чекає наступний етап робіт. Впродовж певного часу водолази мають обстежити правий борт, що 9 місяців знаходився у воді. Як стало відомо, там вже знайшли велику пробоїну. Якщо ви бачили правий борт, то його немає. Если вы сейчас подъедете и приблизите на камере, то там можно просто в судно заехать на лодке, да еще и порыбачить. Після дослідження борту та затоплених приміщень отримані дані передадуть до конструкторського бюро. Там розрахують параметри для продовження евакуації судна. Потім підженуть баржу, проведуть відкатку води та герметизують судно у місцях пробоїн. На все это необходимо около 7 дней расчетно. Хороших погожих дней, мы понимаем, море может быть неспокойно какие-то дни. Ну, а уточняющие расчеты нам покажут, это будет или быстрее, или медленнее. Чиновник розповів, що з судновласником діалог йде виключно в юридичній площині. Очних зустрічей немає. Портовики зазначають, що вже подали 2 позови до суду про стягнення судновласника суми попередніх збитків у розмірі 2 мільйона 355 тисяч гривень. Нагадаю, що вчора підряднику вдалося частково підняти судно та поставити його майже на рівний кіль, що дає змогу дослідити раніше затоплений борт танкеру.